На 400 тонн більше, аніж минулого року. Аграрії Тернопільщини зібрали пшеницю, жито та ячмінь. Житимуть у наметах і вивчатимуть історію України. На Шумщині розпочався табір «Антонівці. Нескорені 2023». Після війни я мрію про сім'ю, каже командир роти 67-ї механізованої бригади Збройних сил України Сергій Коновал. Чоловік захищає Україну з 2014 року. Аграрії Тернопільщини намолотили 1 мільйон 600 тисяч тонн ранніх зернових культур. Це понад 400 тисяч тонн більше, аніж минулого року, розповів Суспільному директор Департаменту агропромислового розвитку Тернопільської обласної військової адміністрації Володимир Стахів. За його словами, аграрії вже зібрали всю пшеницю, ячмінь та жито. 290,7 тисяч гектарів зібрано і при урожайності 55 центнерів намолочено 1,6 мільйона тонн. Щодо розрізу культур, то пшениці 1,1 мільйона. Це практично забезпечує в повній мірі продовольчі потреби області і, будемо казати, навіть дозволяє експортувати значну частину аграріям за межі держави. Ячмінь – 419 тисяч тонн, жито практично у нас не вирощується, і окремі господарства – 749 тонн вироблено. Також в області завершили збір технічних культур, каже Володимир Стахів. Це озимий ріпак, 100% зібрано і намолочено 346 тисяч тонн ріпаку. І щодо, будемо казати, порожайності, я би хотів відмітити, що цей рік дійсно ріпаковий рік, бо урожайність значно вища, десь в межах на 4-5 см вища порівняно з попереднім роком. Це, знову ж таки, дозволяє експортувати і аграріям заробити, будемо казати, покращити фінансовий стан. Це досить такий пристойний. Станиці, звіт! Скоп! Станиця Тернопіль, всі! Скоп! Станиці Кам'янець-Подільський, всі! Скоп! Так розпочали табір «Антонівці. Нескорені 2023» на Шумщині. Таборовиків зустрів Віталій Штоколо. Вони разом заспівали гімн пластунів. Власть наша гордість і мрія, любі отчизні наш труд. Житимуть пластуни в наметовому містечку. Свій намет розкладає 14-річний Роман Сабадах. Це накриття від дощу. Ми його причіпляємо до намету, вставляємо ще там дуги і потім натягуємо його, щоб не промокнути. Тут пластунка з бережан Софія Косарб допомагає Віталію Голяшу вдягати стрій. Вдіваємо хустку, це елемент одного стрію, коли ти, це в нього корінна хустка, коли ти здаєш першу пробу, то тебе, ти складаєш присягу і тобі, якщо ти маєш курінь і вашу корінну хустку зареєстрували, затвердили, то, то він має, йому вдівають корінну хустку. В кожного куреня по-різному свої традиції, як вдівають корінну хустку. Наприклад, він учасник 103-го куреня імені братів Лепких. Це їхня куріна хустка. До табору вперше привезла доньку Анна Токарська. Це можливість завести нові знайомства, поділитися враженнями, поділитися досвідом, десь позмагатися, навчитися чомусь новому, набратися нових вражень. Для дітей організували польову кухню. Кухарка Галина Гук розповідає, що готує дітям. Суп огірковий, щоб було по-українськи. Ми сьогодні готуємо кашу гречану з тушківкою, салат з свіжої капусти, помідорок, огірочків. Табір проводять шосте. Цьогоріч до нього доєдналися 100 дітей, розповідає комендантка табору Олена Худюк. Жінка каже, під час таборування вивчатимуть з дітьми історію УПА. Особливість нашого табору в тому, що ми хочемо привернути увагу наших дітей і старшого покоління до нашої правдивої історії, тому що прагнемо відродити правдиву історію України. За словами Олени Худюк, табір триватиме 3 дні. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.
Боєць добровольчого українського корпусу Сергій Коновал вперше від початку повномасштабної війни приїхав до Тернополя. Чоловік з першого дня вторгнення російських військ захищає Україну. Зі свого автомобіля бере сувеніри для волонтерки, яка допомагає його підрозділу. Такі сувеніри якраз спеціально підготував для тих людей, які активно допомагають моїй роті, тому що на війні треба дуже багато різних ресурсів для того, щоб ефективно виконувати свою роботу. От, і я хочу якось подякувати всім людям, які активно долучаються до допомоги. У мене відпустка 15 днів, після чого я знову повертаюся, звідки приїхав, це напрямок Кремля. Сергій, привіт! Я вже добігаю. Зараз буду в центрі. Привіт. Рада бачити. Привіт. Маю трохи сувенірів до тебе. Ой, дуже круто. Це гільза така від 105-го калібру. Дякую. Тут так розмальовуємо. Дуже приємно. І футболочка. Надіюсь, твій розмір. Дякую, дуже велике, дякую. Дякую. Ми давно з Сергієм знайомі, давно товаришуємо. І я завжди хвилююся, коли вони там. І коли туди приїжджаю, я не завжди можу з ними там зустрітися, насправді, бо часто вони на позиціях, часто вони зайняті. Сергій Коновал захищає Україну від 2014 року. Тоді чоловік у складі добровольчого українського корпусу був парамедиком. Коли їздив на ротації додому, волонтерив, розповідає чоловік. У 2018 році Сергій брав участь у благодійному велопробізі 20 штатами Америки. Тоді збирали гроші на допомогу жителям Донеччини. Коли розпочалася повномасштабна війна, знову добровольцем пішов воювати. Брав участь в обороні Києва. Зараз чоловік – командир роти стрілецького батальйону 67-ї механізованої бригади Збройних сил України. Починаючи десь з місяця тому, там розпочалися активні штурмові дії противника. Там, виходить, від Кремінної аж до Куп'янська ця ділянка. Противник накопичив резерви, нові сили. Підтягнув боєприпаси і цілими днями там відбуваються арт-дуелі, там переміщення його особового складу, спроби штурму. От тримаємо оборону даної ділянки. Сергій Коновал показує автомобіль, який привезли волонтери з передової. Каже, на війні автомобілі швидко виходять з ладу. Саме такі якісь автівки, якісь інші речі, які показують насправді, що війна – це кров, війна – це смерть, війна – це можливість отримати надзвичайно важкі поранення, а не повернутися додому, до рідних. Сергій Коновал розповідає, як його змінила війна. Вона мене зробила сильнішим, тому що саме на війні ти вчишся тим речам, які в цивільному житті, в принципі, могли до тебе ніколи не прийти. А ти вчишся перемагати якісь труднощі. Вона, в принципі, загартовує. Якщо винести ці речі з війни і лишитися живим, то можна стати, мені здається, набагато такою сильнішою особистістю, ніж ти був до того. На запитання, що робитиме після завершення війни, Сергій відповів так. Після війни я мрію про сім'ю, про хороше життя, свій бізнес якийсь розпочати. Тому що ці всі роки, фактично, вони в мене починають з 2013 року і дотепер. А ти живеш там заради чогось, але хочеться вже якось трошки заради себе. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Із 36-річним захисником України Олександром Афанасьєвим прощаються у селі Івачів Зборівської громади. На подвір'ї, де жив чоловік, зібрали його рідні та друзі. Чоловік був старшим солдатом. Військовослужбовець загинув під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку. Чин похорону провели у церкві Різдва Пресвятої Богородиці. Над домовиною розкрили синьо-жовтий прапор. Старший офіцер Тернопільського районного територіального центру комплектування та соцпідтримки Олександр Грицай вручив прапор мамі загиблого воїна. Вручаю цей прапор як символ держави, за яку загинув ваш син. Дякую. Дякую вам. Староста Івачева Богдан Антонів розповів, яким був боєць. Він та як господар був. Город, господарка, на подвір'ю порядок. Фактично, він недовго побув на даній війні. Каже, як би не було, я буду такий воювати і буду захищати, казав, сім'ю і своє село, і всіх нас на Україні. Односельчанка Ольга Ботнар прийшла попрощатися із загиблим. Він пішов на захист України, пішов на захист держави. Він не
не боявся, не втікав. Ми будемо пам'ятати його добрим, світлим. У Олександра Афанасьєва залишилася мама та сестра. Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина. У Тернополі в парку Шевченка учасники екологічного табору «Об'єднані Україною» організували квест із сортування сміття. Ольга Реченюк приїхала з Кропивницького, аби долучитись до табору. Метал складемо в окремо, пластик – окремо, пластикові пакети, пластикові пляшки. Вони всі повинні бути вимиті перед тим, як його викинути в сміття. І його треба сфасувати, отак зшати. Софія Чкенда та Андрій Христинич взяли участь у квесті. Круто. Так, дуже хороший квест про екологію, про знання України. Також молодь презентувала інсталяцію з пластикових пляшок. За словами проєкт-менеджера Кирила Ратушняка, їх збирали в закладах громадського харчування Тернополя. Координатор табору львів'янин Іван Ковальов каже, таким чином хочуть привернути увагу до проблеми використання пластику. Ця наша інсталяція, вона є як таке невеличке нагадування про те, що цей пластик, він нікуди не дівається. Він не якимось магічним чином кудись зникає, він залишається тут і може забруднювати наші річка, озера, моря, доходиш там до океанів. Проєкт-менеджер Кирило Ратушняк розповідає, табір провели у трьох містах України – Трускавці, Тернополі та Львові. За його словами, екологічний табір «Об'єднані Україною» організовує Українська академія лідерства за підтримки Кабінету міністрів. Цей проєкт фінансується з державного бюджету. На заходи в трьох містах виділили 1,5 мільйона гривень, повідомили менеджерка координаційного центру Української академії лідерства Наталія Засядько. Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Я бажаю Збройним силам нашої України виконати свій конституційний обов'язок перед державою, перед нашим народом. Це захистити наш народ і нашу державу. Це гарантія того, що збудуться пророчі слова Василя Симоненка, який у 60-х роках сказав, що народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Що таке Збройні Сили України? Для мене це в першу чергу, це наші діти і наші онуки. Я хотів би низько схилити голову за їх подвиг, за те, щоб вони відчули смертельну небезпеку для нашого народу і встали, не шкодуючи ні крові, ні свого життя. Наша перемога – це збудуться пророчі слова іншого великого сина України Василя Стуса, з яким мені довелося відбувати покарання в мордовських таборах, який так у 60-х роках сказав, нема мені коханої землі, а за грудьми пече гірка калина, сміється божевільна Україна на смертнім леті на чужим крилі. Так ось сьогодні це історичний момент, коли ми відриваємося від цього живого крила, відриваємося надзвичайно великою ціною і великою кров'ю наших дітей і наших онуків, але все-таки ми відриваємося. І попереду в нас буде вільний політ, а не смерть. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.